Ну що ж, п'ята річниця зради Майдана відбулася сьогодні як в Харкові, так, власне, і в Києві. І чим далі, тим більше, тим інтересніше, спектакулярніше ці шоу, якби майданівські. Але на самому ділі це антимайданівські шоу. Це замилити все, що можна замилити. Це чисте дійство під лохотрон. Тобто показати людям, показати суспільству, що воно це, оце теперішнє, оце жополізне рашенівське влади корупційної, зрадницької, котловарної, мальдівської, ще переліків перечисляти ще до вечора можна. Що воно оце все нібито Майдан і навіть прикривається кров'ю Майдана, кров'ю тих, котрі загинули не за цих воровських покидьків, а за нас усіх загинули бійці Майдана. Небесна сотня. За тих, котрі борються, а не тих, котрі замилюють очі, що вони нібито борються. Тобто вони кажуть, вбився Небесної сотні непокарані, ті непокарані, всі непокарані. Але хто у нас зараз влада? Рошен? Порошенко? Петро? А вони всі ці, котрі зараз кажуть, що вони проти того, проти ГЕПи, проти всього. Вони хто? Вони радники майже всі Порошенка цього. Тобто деліріус повний. Вони прикриваються кров'ю Майдана, циганять бабло у влади, у зрадницького, у Порошенка. А потім кажуть, що ніхто не покараний. Це хтось, якась міфічна фігура винна в цьому, що не покараний вбивця Майдана, не покараний ті, якась корупція, це ГЕПа нібито винуват. А хто носить мішки на гору, на общак, на Рашенівський? То був на общак Януковича, банди кремлівської, а тепер банди якою? Уманської, банди пісовської носять на гору, на общак. Кому? А ти бачив, що вони на общак носять? Ні, не бачу. Ну, навіщо ж ти таке кажеш? Тоді звідки така корупція? Тобто, якщо Порошенко чморить опозицію, він хазяїн усієї країни, держави, неякі України, котру так лагідно замазують очі, що вони нібито патріоти. Оця зрада Рашенівська. Входить, встає совєтники в ряди разом з священниками. О, щоб всі медіа показали, хто є у нас тут патріот ряжений. Тоді ж є югачка, прокуратура, теж патріотична українська. Чому вона не знімає тих зрадників, котрі вже через суди, патріоти, пішли в суди? А хто патріоти? Опозиція до БПП. Вони пішли в суди і відсудили, що проїзд тепер в метро буде знов по 5 і в трамваях, ексетера, тролейбусах по 4. І нічого не відбувається, бо команда є хто? Банда ГЕПи. Тоді виходить, що Харків вже давно не в составі України, а в ГНР, Гєповська Народна Республіка. Через що? Через квоту Порошенка. Тобто головнокомандувач, хазяїн всіх, відповідає за все Порошенка, але тут через суди харків'яни, вже навіть через суди, не можуть нічого подіяти. Є покаже, ні, пішли ви всі нахрін. Ми тут командуємо, ми тут грабуємо вас, як хочемо. А БППшники ходять і совєтують БППшникам Порошенку, що зробити? Поставити більш табличок, красивих, цвіточок, щоб спектакулярне шоу зробити, більш шоу для тупих лохів. Це і називається, що Макшанському болоту потрібні тільки шоу, бо вони не українці вже, вони тупі макшанські гніди.
Для котрих треба тільки шоу, розвлечення, бухло, погигикати, поплакати, потім знову погигикати, подивитися 95-й квартал, квоту Порошенка банкової, такої самої зрадницької. І все. Це що, виходить українці? Це що, нація виходить? Тоді нахрен вони одягають вишиванки. Хто їм дозволяє це робити? Хто їм дозволяє поплюжити Небесну Сотню, на крові котрої вони прийшли до влади? І тепер кажуть, що вони голос народу, голос цієї Небесної Сотні, котра загинула. Для чого? Ну, власне, не для того, щоб ці покидьки прийшли до влади. Для того, щоб прийшли до влади нормальні люди, а ні. Ці покидьки розказують всім і показують, що дивитися, ми ототожнюємося з Небесною Сотнею, ми Майдан, Євромайдан, хлопайте нам, і буде так, як нам, ми скажемо, що тарифи такі, як ГЕПа, мусить бути, бо ми ці радники Порошенка, це ідіотизм. Ви що, хочете з всіх українців лохів зробити? Я в шокі. Тобто оці рошенівські посіпаки використовують кров Майдана, облік, гідність Майдана, боротьбу Майдана тільки для того, щоб зазивати для свого рошенівського лохотрону більше лохів, щоб вони, люди, лукалися і йшли їх прикривати. Дожились на 5-му році Майдана. Вбивство Небесної Сотні. Виходить, це теж кремлівська задумка. Тобто, чим більше буде зазивалова, тим більше люди, мільйонні жителі України, будуть більше ненавидіти от цю всю банду, яка прикривається кров'ю Майдана. Чим більше вони будуть ненавидіти цю банду через тарифи, через зраду, корупцію і тому подобне, вони будуть приходить обратно в лоно Риговское, обновленное. То Риговское, которое сейчас поддерживает Порошенко, когда обещал их покарать. Нічого не покарано, тільки взято їх, цю бидлу всю риготовську, котра продала, довела країну до забужіння, мілітарного, повного, нульового забужіння. До того забужіння, котре було при Януковичі, там де 4 танки не могло виїхати, щоб боротися з сраними сепарами. До того забужіння, котре називається Іловайськ, там де вже дітям відомо, звісно, що скільки техніки було на параді Рошенівському, на День Незалежності неньки України. А скільки було цієї техніки і війська цього під Іловайськом, там, де він бросив, кинув в топку бійців в м'ясо, щоб їх вбили. Бо він нібито договарювався з воєнноначальниками російськими, щоб вони виходили без зброї. Ви дивитесь, який він головнокомандуючий. Пішов в головнокомандуючий, щоб договарюватися, щоб наші бійці виходили без зброї. А оця посіпачна мерзота стоїть разом з цим всім і піарить його. Що голосуйте, голосуйте, давайте ще на 5 років окунемося в це гнідо-риговське багно, котре було і до цього. До того, як Порошенко заробив свій перший мільярд баксів. Тобто та техніка, ті бойові єдиниці, БМП, бойові машини піхоти і тому подобні техніки, які були на параді Рошенівському, піарському чисто, вони повинні були вивозити не на Богданах солдат наших з-під Іловайська, а на цих бронірованих кагуарах, ягуарах, на цих БМПшках, щоб вони залишились живими. Вмісто цього больная зрада, лукавая Рошенівська, рассказывает, что он носил бойцов раненых или убитых с Майдана в дом офицеров. Вы представьте, где дом офицеров, а где само убийство Майдана было, расстрел Майдана. Я просто в шоке. И об этом советники
молчат БППшные, потому что они такие же брехуны и зрадники. Они шавки лохотронщика главного, теперешнего Украины, к сожалению, который пиарится, который поплюжит, бреше и знущается с крови Майдана. И вот Сіпрасовський вважає, що Україна і надалі має бути такою, як і до цього була. Зрадницькою, продажною, не маючи, котра не має свого, не то, що там ядерного озброєння, тактичних ядерних ракет, а не має свого патронного заводу. На п'ятому году то Небесної сотні загибелі. Ще одне досягнення Майдана, крові Майдана – це Томас, який Порошенка прибрав на свою сторону, що якби цей Томас – це його досягнення. І що кров бійців на фронті, кров Майдана – тут не до чого. Головне, що цей вилупок – це він здобув все. Це другий Валенса, котрий каже, що він поборов ЦК КПСС, всіх подолав. І наслідки цього делірюса, цього хворого брехуна, то, що і священники починають по-хворому брехати. Що я чую сьогодні на річниці, п'ятої річниці, на жаль, зради Майдана? Це досягнення. Досягнення у всіх, що це сталася ганебна зрада. Тобто рошенівський, маніакальний делірюс, брехні і маніпуляції від лукавого починає діяти вже у священників наших проукраїнських, котрі здобули незалежну українську православну автокефальну церкву. Що вони кажуть з цього приводу? Що ми всі лоно Авраамова. І все, і пішли далі, пафос казати. Так воно то і так, що всі лоно Авраамова, але тільки омитоє кров'ю Ісуса Христа, Бога нашого, Нового Тестаменту, Євангелія. Це найголовніша кров Христа. А вони вдаються цим, щоб сподобатися рошенівській зраді, щоб сподобатися БППшникам, щоб їм бабла підкинули. Вони починають маніпулювати, більш здаватися в лона Авраамова, в Моїсєєва. І тому подобне всі ці лона, котре сам Бог Авраамовський, Моїсєєвський, знищив цих євреїв, розсіяв їх по міру, пошли погуляйте, втопив їх, розрушив їх храм через те, що вони вбили Бога нашого. Святу кров Христа, вони з його зрадили, вбили, от поплюжили, наплівали. І за це Бог їх розпустив по міру. То що, вони хочуть, щоб і нас, українців, за ту саму зраду Бог так само, як і їх, розпустив по миру? То треба, щоб священики більш вдавалися не в лоно Авраамове, а в лоно Христа, омитого святою кров'ю Христовою. Тільки так. А не так, щоб сподобалося рошенщикам, щоб їм бабло підкинули. Тобто оце все представительство Рошена Зеленковського, оце і є ті, котрі зроблять з християнської країни України, зроблять отстойник уманський. Там, де оцих волоцюг пісовських вже в Ізраїлі тирять по повному. Бо вже самі ізраїльці, сам уряд зрозумів, збагнув, що це хворі люди, брехуни, котрих Бог розвіяв по світу. Бо Богу такі хворі ідіоти, зрадники, сатанюки не потрібні. І Нетаньяху тепер буде відповідати по всій строгості закону, коли він відлучиться від власті в Ізраїлі. А у нас от таких Нетаньях будуть ставити ще на другий срок, на другий термін. О, велика мудрість, да? Це що, християнська мудрість?
Ні, це мудрість сатанінська. А що робить Бог з цими покидьками сатанинськими? Він їх так само розвіює, зрадників християнства, зрадників Ісуса, розвіює по світу, щоб вони навчилися нарешті. А скільки вже можна? І голодомори, і репресії, скільки ще можна втишитися? Ні, все знову повторюється, бо нація слухає цих покидьків, зрадників, котрі не борються, а лохотронять людей. Вони їх збивають з путі. Це лукавые. Це лукавые, які збивають християн з путі боротьби за свою ототожність, за свою самоідентичність християнську суть. За неї потрібно боротися. А не за... Я ж не думаю, що у них там мільйони, мільярди. Подивитися на них. А они даже за вот эту херь, которую им подножены корм, тьфу, семечки, лушпайки, скидывают банда БППшная, миллиардеров, миллионеров, они и за это готовы продавать неньку Украину, рачки ползать и подавать приклад кому? Подавать приклад той самой зрадницкой России, тех самых холопов, холоїв путиновских. Що, приходьте, беріть, бо тут таке саме бидло, як і у вас. Ноу мера, нема різниці. І вони йдуть під гаслами, да, оця велика кацапа йде під гаслами, бо вони думають, що ми такі саме, бо вони так само думають, так само вважають, як їм кажуть там, путюрашковські, путіновські, продажні ЗМІ. Ну ми хочемо запевнити всіх, нормальні християни, прохристианські, хочуть запевнити, убедити і сказати своє точне утвердження, що ми проти того, щоб Україна стала Хазарією. Ми цього не допустимо, по крайней мере, говоря об этом. А якщо всі второпають, що не тільки говорити треба, а й робити, виходити на мітинги і тому подібне, зашмарк брати цих покидьків, ворів, грьобаних лохотронщиков, які чмарять нації. Як не стыдно лазить рачкам, як не стыдно прислуживать, лушпайки жрать от воров олігархов, от воров посіпак этих олігархов, маріонеток, іщек, псов, шакалов этих олігархов, а народ под ними. Это стыд и позор, потому что народ бздливое биобыдло. И вот с таким проектом, не какой-то хазарии, а с проектом дебыдлотизации, стоп быдлу. И нужно начинать наши земли очищать от лукавого. А Боя Крашин приехал пропиариться на Харьковской филармонии. І ось Рошен приїхав, піариться на Харківській філармонії за бабло податників, за бабло українців відкритою. До нього підходять активісти Харкова і кажуть, що в нашому Харкові, в українському, продають відкрито макову соломку. І кричать: «Рошен, Порошенко, Петро, зроби щось!» Він: «Да-да-да, я договорюся, передоговорюсь». І таких «договорюсь». Уже п'ятий рік продають соломку в Харкові, макову. Тобто роблять із українців бидло, наркотичне бидло, тупує, ні в чому не соображаюче. Це культура, да, велика українська? Да. Це що, Майдан за це стояв, вмирав? Ні, власне. А хто у нас кришує взагалі наркоту всю? Трафік наркотичний. Світовий трафік наркотичний, як не СБУ. А чи є СБУ, як не Рошенівське? Так що ось таке нам парахоботи радять. Совєтники Порошенко, БПП. Тобто ще можна зрозуміти, коли вона, ну, бедловата страна, ну, не повезло. Но піаритися і укріплять эту бидловатость, да ще на крові Майдана, это уже, ну, настолько кощунство. То есть лохо бидло отстойнику, бидляцькому стаду,
вот этим, что я сейчас говорю, сотрясением воздуха, ничегошеньки не втулдычишь. Потому что это, ну, совок. Что можно совку втулдычить и вразуметь, когда оно вот это... Семена совка, все вот это внутренности, истота совковая, за свое нутро гребаное, за свою выгоду от предателей, за бабло коррупционное, которое они вытянули с, команд, с кармана простых харьковчан, подотныкив таких же лохов простых, которые не протестуют. Но, как говорили менты, идешь лохотронить, значит, ты на себе, на себя, на своих детей, на свое будущее, на свои карманы, на свое бабло возлагаешь ответственность, что это бабло у тебя изымут. Потому что ты не борешься и тем самым потакаешь, что ты будешь в этом лохатнике постоянно обкраданный, обебранный, обворованный. Потому что ты не борешься. Это твоя огромная вина. То есть о каких принципах вот это покатьки и посипаки рошеновской зрады, предательства, хозяина, могут взагалі казати, говорити, о яким НАТО, досягнення Томаса, НАТО, так, досягнення, що це він зробив, чому ж він робив, коли це він був в наймаках у Януковича міністром, чому Рошенко цього не робив, а тому, що він же не був президентом, да? Тоді якого біса він там був, розлагав Україну, щоб Україна втопилась в Майдані, а тепер, ставши президентом, він це зробив, да? Так це ж благодаря кому він став президентом? Благодаря Майдану, благодаря крові, на якій він зараз піариться. Тобто НАТО не допомогло Польщі в тому, що розслідування катастрофи Смоленської, то есть не катастрофа, а убийство Смоленского, путиновское, убийство Путиным 96 польских патриотов, Леха и Марии Качинских. То есть это ж не вина НАТО, что Туск с Путиным убил этих патриотов. Ну, убил Путин, а Туск с ним хахермахер, шахермахер пошурмыжничал. И Путин, все, есть готово, сейчас мы их завалим, и будет Польша, будучи в НАТО, будет нам прислуживать, на рачках, на карачках лазить. И это будучи в НАТО. Путин так с Туском договорился. И расследование не велось никак, потому что мы знаем, что от взрыва взорвался Туполев в 10-м году под Смоленском. А Туск позволил, что следствие зашло так же, как и зашло следствие по убийству Майдана, по убийству Котла, Иловайского, Дебальцева. Все то же самое, только они сейчас в НАТО, а мы только идем туда. То есть из сего, всего этого опыта, досвідчення, мы можем досконально ствердить, что жодне НАТО не спасает лохобыдло, лохоотстой быдляцкий общества от его лохобыдляцтва, от его вот такого чмошного положения. Никто не врятует, если общество само не начнет само себя очищать от своего рогатого быдлобаранства. Но как хитро прислуживать? Вы будете не напрямую Кремлю прислуживать, путятине, а косвенно, опосредованно через Меркель. То есть Туск – это шавка, смердящая, продажная, меркелевская, немецкая, ну, левацко-немецкая, ну, соросовская немецкая. То есть уже таковой Немеччины зараз нема. А соратник и, ну, не прислужник, а кооператор с Путиным, только под той эгидой, что, значит, Польша встает на рачки перед Туском, Туск встает на рачки перед Меркель, они, Кремль, будуя Nord Stream, South Stream, все стримы, все, что можно, чтобы даже перестримить Китай, ну, шелковый путь, чтобы переконкурировать, и тогда наверняка пусть запляшут облака, и тогда Польша станет просто марионеткой в прислужничестве Меркель.
То есть Польша станет собачонкой Меркель. Здесь будет Путин всем рулить. А Польша просто ну, транзитная территория. То есть Украину берут в облогу, делают тут маленькую Сирию. Завдяки теж вот этим Бандера ложись, СБУшным посипакам Кремля тем самым. Тут всюду, здесь всюду, благодаря вот этому быдляцкому сообществу совковому в Украине правит тут Путин, Кремль правит. А там правит как бы Меркель, а Польша бегает у них собачонкой. То есть опять Гермашка и Кремляшка поделили всю Европу, все сидят смирно. Получает только, как вот эти советники БППшные, лушпайки и никуда не рыпаются. Бо их повбивают, у них же семьи, родины есть. Это ж так небезпечно, давайте лучше будем посипаками. Так ж не повбивають, так. Але ж о цьом не думали, о тим небесна сотня, котра загинула. Вона взагалі о тим не думала, о своєму житті, о своїй смерті, о своїй крові. А ці думають тільки о собі, тільки о собі, но прикриваються небесною сотнею, кров'ю небесної сотні. А по-українську можете? Ні. Ні, чому?